Емоції людські – то справжнє диво. Словами вам про них не розповім. Лиш музиці під силу все. Можливо, почуєте, що в серці є моїм. Емоції – це сфери унікальні. Є тихий щем, є й в радості печаль. Вони мінливі, круглі і овальні. І такий потрібний серцю той овал. Серпанком по щоці сльоза скотилась, півтону вгору, цілий тон униз. І все в мені за мить перемінилось, бо я жива, мені нема реприз. Емоції бувають кольорові, є чорно-білі, сірі, є руді. Вони усі в мені, мої любові, і альтерації даровані тобі. Thank you.
серед ночі, як світ втомився і заплющив очі, чиясь душа заговорила про ту скорботу, що не сила премудрим словом передати, як біль терпіти і чекати, як каятись і прощати, як серце розумом гасити, молим втішатись і просити лиш одного, щоб іскрилась, співала, плакала і молилась жива струна, як світ зімкне в утомі очі, і розтане мудрість слів безсила, струна, душа лиш говорила. Oh,
життя. Може, в тому, щоб біль тамувати, діставати з глибин забуття те, про що нам вартує мовчати. В чому сенс людського життя? В тім, щоб серце не знало спокою і шукало завжди нам мання зерно істини, жертвуючи собою. В чому сенс людського життя? У теплі, що приховують руки, у спокусі, безсонних ночах, в палких зустрічах після розлуки. В чому сенс людського життя? Може, просто це ти і я. Thank you.
голосу вітру зупиняє подих. Крізь думки і відстань хвиль морських гойдання огортає тіло ця грайлива тиша. Ти і я. Сьогодні хай живе кохання і долає погляд синій часопростір. Десь за обрій линуть дивні запитання у твоєму царстві тимчасові гості. Але ще сьогодні хай живе кохання, зупини цей погляд і зігрів обійма. Запитай про завтра і що було вчора. Є лиш ти для мене у спокійній тиші. Ти і я сьогодні, моє ніжне море. Thank you.
Браво! Із швидкістю вічного дива зупинка, і я чекаю, з тобою на мить щаслива. Розмова приховує ніжність, думки, що живу до завтра, і кроки в твоїх невірність, і я вже за крок до правди. Сьогодні прощання, а завтра ми будемо знову літати, про щось говорити не варто. А інколи варто змовчати. І ти дійдеш колись до краю, а я стану на диво сильна. Маршрутки не їдуть до раю, трамваї ж їдуть повільно. Хтось сюди ніколи не вернеться.
час від часу ти у нім минуле, знов молюся на вечірнє небо. Як забути те, чого не було, все життя чекаючи на тебе. Thank you.
що дано, не чекай більше, ніж є. Тільки той, хто лягає рано, вранці також встає. Люби тих, хто поряд, хто п'янить тебе без вина. Байдуже, що говорять, не вір, бо гірка ціна. Так багато на світі болю, і нехай ми усі на світі. Я за тебе сьогодні молюсь, але цього не знатимеш ти. Будь щасливий, життя із перцем, і не треба далеко йти. Бережи, відкриваючи серце, бо інше тобі не знайти. Знову.
сонце й зорі. Життя, любов, знайти її – це вище долі. Життя – це музика, вона у серці кожної істоти. Але не тільки там. Її величність – мелодія природи. Життя – це правила, встановлені для всіх. Життя прожити правильно ніхто не в змозі. Життя – усе життя ми маємо нести щастям міг і роздавати іншим по дорозі. Душа людини – птах у вільному польоті. Життя її роздерти може на шматки, коли не помічаємо щастя в цій безодні. Ми бачимо все практично навпаки. Життя – це правда у очах, у голосі. Ловити мить, зловити час у просторі. Життя, напевно, було так влаштовано, щоб ми самі блукали в Всесвіті так довго. Натхнення – дуже важлива річ. Не лише в творчості чи мистецтві, але й в буденному житті. Кожен знаходить натхнення у чомусь своєму, в емоціях, в оточуючій нас красі, в яскравих подіях і нових відчуттях, в фільмах, книгах, концертах і цитатах. А когось може надихнути яка-небудь дрібниця, посмішка близької людини чи райдуга після дощу. Погодьтесь, що може бути приємніше цього неймовірного відчуття, коли хочеться творити, встати, йти вперед, не дивлячись ні на що, коли твої бажання і мрії здаються все ближче і ближче з кожним кроком. Що в нього заучені боси. Ось він ніби між іншим, так щиро сміється, він такий симпатя, йому так здається. І то нічого, що в кульмінації супер-пупер промови, він не завжди не знаходить потрібного слова. Але ми його бачимо, ми його розуміємо, ми йому співчуваємо, а співчувати ми вміємо. Ми по-своєму тяжко, але ми щасна людина, він мусить боротися за романтянина. Він так і працює, і все ніби нормально, але якось вночі він просинається в спальні і не може заснути, бо брехня ріже очі, а в дитинстві він на скрипку ходив між ту прочі. Всі люди взяли гітари і заграли, і заспівали, і баляли, і підсипали почуття свої бойтива. Може, зразу було б диво прийти, ніколи б не мріло б, може, сонце всім засвітило б, сіло б і віло б. Ось чи, дядько, він теж ніби нормальний, він сидить в телеекрані цілодобово буквально. В нього правильна постава і довірливі очі, понад усе у всьому світі він нам сподобатися хоче. Він нам втирається в довіру, хоче стати нашим другом, а потім раптом нас лякає, прихований недугом. Він звісно нас врятує, він за наші купюри нам продав супертаблетки аж до супермікстури. І то він та, що ми не ведемо, все одно найдуться бабульки, які віддадуть останні гроші за пухлові пігулки. А між іншим, це була цілком нормальна дитина. А він
Боже, а де ж мораль? А немає моралі. Бо не важливо, чи ти в кедах, чи маєш модні сандалі, чи ти на посаді у банку, чи ти простий у школі вчитель. Кожен хоче життя своє без сорому прожити. Для цього треба пригадати, яка не золота була дитина, і у собі відшукати оту маленьку людину. Але це все якось дуже складно. Якщо простіше сказати, то в житті найкраще просто ніколи не брехати. Ви всі люди, знали, пари, і загадали, і заспівали. Thank you.
4.